Сергій Кирилів, я дуже рада, що ми ще дочекалися цього моменту, коли про нас уже так забалакали. По сайту нас знайшли, нам дуже приємно. Ініціативу читачів, аби прочитати там твір, голос. Знаєте, дуже часто, майже кожен захід не обходиться без того, щоб хтось не запропонував нам щось наступне. У нас, наприклад, недавно читач, який так соромився він нам сказати, що я співаю і я хочу вас вислухати, він у нас подзвонив на телефон і говорить, послухайте, як я співаю, чи вам це згодиться колись в якійсь програмі, в якійсь, може, якомусь вашому заході. Така от форма є. І багато читачів, які просто звертаються до нас. Наталія Івановна, читачка до нас прийшла і говорить, я написала новелу, хочу у вас її почитати. До речі, вона сьогодні тут у нас. Перша буде до нас читати її сьогодні. Чудово. Тоді якраз цей проєкт. В бібліотеці є така форма роботи, як читацьке об'єднання любителів книги. І самі читачі поповнюють це об'єднання книгами. У нас вже за 3 роки понад 1000 книжок, нових з підлюки в бібліотеку. Скажіть мені, що читає сучасний українець? Це дуже цікаво, і вона мені навіть не болюча тема, бо я бачу потяг, який зростає. По-перше, це дуже видно по тому, що програма шкільна розрахована на українського, молодого, маленького та підростаючого читача. Більше того, біля нас 2 вишів, і я бачу, як ці діти працюють на українській мові, спілкуються навіть між собою, і бачу, як там в їхніх вишах, незважаючи на те, що це інфіз або ін'яз, вони вчать також українську мову і читають. Що вони читають? Звичайно, це тільки що поцікавились люди Іздриком. Більше того, вони коли почали цікавитися Іздриком, ми знайшли його телефон, задзвонили йому, запросили сюди. У нас, ви, мабуть, бачили на сайті, ми тут привезли велику бесіду, і він потім у нас виступив, але це все не скінчилося. І після цього діти приходили і показували нам, звичайно, буде у нас виступати і пан Фалькович, списки письменників України, разом з Лідом Жуком, який тут у нас вже також був. Тарас Прохасько. Також запросив, ми нещодавно були в магазині «Є», де він давав презентацію своєї нової книжки, яка потім отримала премію. Це ми дуже раді цьому. Ми запросили до себе його і об'явили своїм студентам, своїм читачам. І вже ми знаємо, що дуже буде цікавитися. Справа в тому, що ця література, вона зразу стала цікавою. Володимир Лис, я нещодавно прочитала «Маска». Такий твір, ви знаєте, це по-перше. По-друге, наша завідувачка, вона ж у нас яка, знаєте, вона нам кожному дає прочитати якийсь твір. Розкажіть. І оце завтра ми, здається, повинні будемо розказати твір, який вона нам задала. Я, до речі, прочитала твір «Залишенець», я вже 3-й раз його читаю, я люблю цей твір. Оце завтра я буду розказувати. Ну, така справа. На вашу думку, які саме твори української літератури сприяють розвитку системи цінностей людини? Ну, я продовжую думати, що це, звичайно, історична література. Мені так здається, мені дуже подобається сучасна історична література. А що би ви порекомендували, наприклад, молодь буде збиратися в вихідний день, аби читати літературу, саморозвиватися? І яку б літературу ви порадили для такого початкового рівня знайомства з українською? Ви знаєте, у нас є дуже гарна книжка, яку нам подарувала Поваляєва, здається. Це «Декамерон». 10 сучасних, ну ви знаєте, українських молодих авторів, амбітних авторів. Я бачу, десь такий вік старший, десь наш вік, я рекомендую. Я всім нагадаю читати «Роздобутку». Перші, я дуже люблю її перші романи, це «Гудзики» і «12». Тепер це така, я і сама її колись сказала. Це закон. Це як закон всесвітнього тяжіння. Таке життя. Інколи дуже важко зрозуміти, повірити, але воно таке. Це життя, від нього не втечеш. Життя воно як змагання, як марафон. Якщо швидко помчиш на старті, дуже тяжко буде дістатися фінішу. Але є такі учасники, такі люди, які з самого старту починають мчати зі швидкістю вітру і не зупиняються. А є і такі марафонці, яким начхати на усілякі закони, начхати на те, що вони повинні позбавитися сил на міліметр від перемоги, бо так потрібно. Хтось може стати щасливим на старті, йому вже нічого не буде потрібно. Він буде стояти на старті і кричати, радіти від щастя, що він тут. А хтось буде рватися до фінішу в дощ, сніг, хурделицю. Ноги будуть підкошуватись, під буде заливати чоло, руки почервоніють, серце, як волелюбний птах, буде спроможно вирватися з грудей. У горлі буде вогонь, у вухах буде дзвоніти якась дивна, але дуже голосна музика, а перед очами яскраві кольорові плями. І так буде завжди. Ось так. Я так. Поїхали. Тишина. Тарас Григорович Шевченко. Хустина. Чи то на те Божа воля, чи Така є її доля. Росла у наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки, сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по усій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали, у поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці і скриниці, виносила збрую шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадати. Оці думи, Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не дав єси ніколи, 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 не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулося мої дні і ночі, без радості молодії. А дух у нього, хлопці, ай дамацький. Сідай, козаче, підвезем додому. Бо суне вже гроза, ж гуркіт грому здалеку до луни й сюди. Поїхали, подалі від біди. Згодивсь Тарас, вхопився за ріжка, намажів сівсь, отаман батюшка у руку дав, і цоп себе моругі. Отак же й промайнули ту яру, і вишнево, і білопіно зацвіло, в садах усе Тарасове село. А в нім же всі обгледіла шпарини, шукаючи його сестра Ярина. Ах ти ж приблудо! Та не буде бити. Пригорне, захистячи від Микити, ще й галушечок дасть. Та він засне, наморений таким нелегким днем. Оце, немов євангельський сюжет, про те, яким в дитинстві був поет. Віддав життя для людського добра. Він Україні небо підпирав. І буде нас, благословляє знову, те сонце правди, Кобзареве слово. Дякуємо. Ільченко Петро Іванович. Давай, давай.